Відео на ДНС сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо задачу під номером 25. У 5 А класі навчаються 30 учнів. Скільки парт треба поставити в класній кімнаті, якщо за партою сидять 2 учні? Запишемо коротко умову. І так, нам відомо, що за однією партою сидять 2 учні, і треба дізнатися для 30 учнів, скільки потрібно парт. Розв'язання. Оскільки за однією партою сидять 2 учні, тоді нам потрібно, а в нас всього 30 учнів, то щоб дізнатися, скільки потрібно парт, треба 30 поділити на 2. Дорівнює 15. Це і буде кількість парт, яких потрібно для того, щоб розсадити 30 учнів. Відповідь. 15 парт треба поставити в класній кімнаті або у класі. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!